двой, бо двой мала на ЧХХ. Маша. Добре. Владик буде добренько. Я йому подзвоню. Волонтерно. Я вам приготувала подарки низка Миколая. Так що у наші малі волонтерчики, я вас вітаю святом. Так, твой. Дякую за вашу помощь, за постійну підтримку наших воїнів. Будь ласка. Так. Дякую. Будете далі допомагати, підтримувати. Так. Добре, дякую вам. Нашими діточками.